Можна звикнути до постійних обстрілів та вибухів, але не можна звикнути до постійного голоду та нестачі води. У таких суворих реаліях наразі опинилися донбасівці. І щодня ситуація в регіоні погіршується. Півтора місяця ми знаходимося в такому положенні. Води нет, світа нет. Все. Этим все сказано. Пенсію не дають, зарплату не дають, допомогу не дають. Що й за водою то стоїмо по 4 часа? Це скаржаться мешканці Луганської області. Кажуть, літо їм вдалося пережити. Але чи переживуть вони цьогорічну зиму, не знають. Так думає значна кількість донбасівців. Попри війну, дуже багато людей не змогли залишити свої домівки. Це сотні тисяч луганчан та донеччан. Вони в ізоляції від решти України. Газу немає, води нету, світа нету. Каналізації нету, бо вона ж теж від світа. От тут що, лічити негде, учити негде. Ви знаєте, тут аж ноги від того, що... І все докладували, що все хорошо, все нормально, все... Фактично, на значній частині Донбасу люди не живуть, а виживають. І іноді вижити їм допомагає і українська влада, направляючи туди гуманітарні вантажі. І щоб отримати хоч шматок хліба та кілограм якоїсь крупи, місцеві мешканці стоять у кілометрових чергах. Буде їда тільки у тих, хто прописаний тут в місті. Єдині, хто не вимагає від донбасівців прописки – це волонтери та благодійники. Вони щотижня на схід України відправляють сотні тонн допомоги. Однак людський ресурс рано чи пізно вичерпується, кажуть волонтери. Бо допомагають вони не лише тим, хто живе на Донбасі, але й тим, хто його залишив. А кількість переселенців із Луганської та Донецької областей щодня збільшується. Цей лік уже перевищив 400 тисяч. І в допомозі вимушеним переселенцям держава, як завжди, пасе задніх. Те, на що вона спромоглася, викликає лише сміх та сльози. Грошова допомога встановлюється у розмірах, і виходячи з 884 гривні на непрацездатну особу, до яких належать нас пенсіонери, інваліди, діти, а також 442 гривні для працездатних осіб. Є й та категорія донбасівців, які не дочекалися допомоги від держави. Це ті, хто загинув під час військового конфлікту на сході України. За даними Організації Об'єднаних Націй, лік загиблих серед мирного населення сягнув до 4 тисяч, поранених ще більше – 9 тисяч. І з кожним днем кількість загиблих і кількість біженців збільшується. І поки що ситуація на Донбасі не покращується. А вижити там щодня стає все складніше та складніше. І виявляється, що 45-мільйонна країна, яка має найкращі чорноземи, найбільші щорічні урожаї, не в змозі допомогти кільком мільйонам співвітчизників. Таке зволікання реально призведе до гуманітарної кризи в Україні. А подолати цю кризу Україна могла б за допомогою світової спільноти. Для цього офіційний Київ має визнати – на Донбасі дійсно гуманітарна катастрофа, і влада самотужки вирішити її неспроможна. І тоді уряд має право звернутися за гуманітарною допомогою до країн, з якими Україна має договори про дружбу та співпрацю. Це вже уряд, тобто держава, бачачи, що в неї є певні проблеми в певних зонах, або це, ну, якби якась катастрофа сталася, або ще якісь такі речі, які потребують такої швидкої реакції, відповідно, вони формулюють свій запит, тобто якісь певне обґрунтування того, що їм потрібно певні кошти чи певне майно, ну, тобто це може бути різне. І тоді країни, до яких український уряд звернувся за допомогою, вирішить, що саме вони можуть надати. Це може бути як технічна допомога, так і матеріальна, гроші, харчі та транспорт. Також Україна може звернутися і до Організації Об'єднаних Націй. У цієї міжнародної структури є спеціальні управління, які можуть забезпечити продовольством донбасівців та допомогти дітям. Натомість, якщо офіційний Київ покаже світу, що в Україні дійсно гуманітарна криза, і попросить гуманітарну допомогу, наша країна може багато чого втратити, кажуть правозахисники. Це може спричинити з іншого боку ще більшу втечу інвесторів з України, втечу грошового, втечу капіталу з України. І це може спричинити такі речі, як
невиділення траншу Міжнародного валютного фонду. Тож єдиний нині шанс подолати кризу на Донбасі – це працювати самим. І працювати на законодавчому рівні, ухвалювати закони, які б допомогли залучити в Україну додаткові кошти, дати гарантії європейцям, що кошти, які прийдуть в Україну, будуть витрачені саме на проблеми донбасівців, кажуть правозахисники. І ми з правозахисній організації. І ми, правозащитні організації, правозащитники, зустрічались з європейськими чиновниками, які говорять, дайте нам закон, нам нужны гарантии. Будут гарантии, мы значительно больше денег сможем аккумулировать для Украины. И это делается именно для целевых программ. Есть, например, проблема вынужденных переселенцев. Одна проблема. Есть, например, на территориях уже освобожденных от террористов много разрушенных домов. Их надо восстанавливать. Багато зруйнованих будинків.